Дмитро Талпа, експерт студії декору та флористики букетки, та Тетяна Курочкіна, адміністратор студії декору та флористики букетки. Я хочу сказати, що Тетяна не тільки адміністратор, а й просто золоті ручки студії декору та флористики букетики. Спасибо. Дякуємо вам за те, що сьогодні зранку завітали. Ми говорили вже із нашими гостями, та й ви вже чули краєм вуха, що говоримо сьогодні про подарунки. Які можна зробити подарунки, якщо немає грошей на острів чи, не знаю, парк? Що ви можете нам і треба дуже швидко, тому що це все подарувати достатньо таке складно. Все дуже просто. Ми беремо нашу заготовочку, это, собственно говоря, буде для наших упаковок. Вот. І я вам зараз розкажу, як зробити своїми руками відкритку. Угу. Отож, поки ми готуємося... Тобто Вітка вже два подарунки на Новий рік я тобі зроблю точно. Ти зробиш мою коробочку... Коробочку, а там шкарпетки. Ну, шкарпеточки – це також добре, ніжки в теплі – це здоров'я. Я хочу звернутися до нашого експерта, що ви можете нам порадити, поки ми займаємося листівкою, що можна подарувати жінці. Ось мені як жінці хочеться для того, щоб чоловіки побачили і дізналися, що можна подарувати коханій дівчині до Нового року. Ти спеціально сказала чоловіків, щоб сьогодні дивився другу годину, так? Так, я так і сказала, чоловічі, любий мій, дивись сьогодні, будеш знати, що я хочу на Новий рік. Добре утро, ми від нашої студії декори флористики дарю вам сувенір. Отак, відразу до подарунків, знаєте? Руками наших умільців. Боже, так. Яка забрав, краса! Забрав, Витя, все в сім'ї, Витя, чоловік, усе тримає в руках чоловік. Дерево, яке приносить удачу. Друзі, можете подивитися. Желаємо, щоб в будущому році у вас удачі були ще більше, ніж в цьому. Боже, ось тепер ми точно дуже раді вас бачити. Взаємно. Дуже приємно. Стоїть, яка ти меркантильна. Я ні, був, розумієш, я не тільки за те, бачити і без цього. А для того, що подарунок, який приносить удачу. Нам з собою від удача дуже-дуже потрібно. До речі, якщо у нас уже такий практичний ефір, з чого зроблено, і я ж так розумію, що його своїми руками також можна зробити. Що за матеріали? Це все зроблено повністю своїми руками. Матеріал в залі використовувався, определені шарики скатувалися з нього, і придавалась форма йолочки. Прикольно. Клас. Я думаю, що у наступних ефірах ми зможемо також навчитися зробити таку ялиночку. Ми обов'язково проведемо. Я то, знаєте, як противне дитинча, отож лізе, дивиться, що воно, як, де воно, до чого. Вітю, не ламай. Та не ламай, я просто дивлюсь. Я хочу повернутися до нашої листівки і дізнатися, що ж ми зараз робимо. Я бачу, що ми наклеїмо. Да, у нас ізначально були приготовлені заготовки для кліп-арта. Відкритка буде іменно в такому стилі. Вот. Это сейчас очень актуально. Мы украсим ее зернами кофе, мандарином и вишнями. И вот такую авторскую листівочку я хочу сказати нашим слухачам, ви можете отримати, можливо, навіть сьогодні, тому що якщо ви зателефонуєте до нашої студії, за номерами нашої студії, і просто скажете, що ви бажаєте на Новий рік, або, можливо, які подарунки ви готуєте вашим друзям, або рідним, або коханій людині, ви зможете отримати цю листівочку, підписати найпалкіші побажання для вашої близької людини і подарувати її на Новий рік або День Святого Миколая. Да, знаєш, є хороше таке слово, хорошо в колхозі жити, 5 працює, 1 лежить. Оце й ти, люди роблять, а ти даруєш. От мені подобається ця система. Ми подаруємо, спеціально для вас подаруємо, знаєш. Ну, я думаю, наші гості не будуть проти для того, щоб наші телеглядачі отримали таку гарну, просто дивовижну... Ну що ж уже тепер скажеш тобі? Та я, звичайно, жартую, друзі. Все, що ми робимо, ми робимо для чоловічої радості, це головне. Тож бачиш, як добре? Я хочу до вас знову повернутися, що ж таке можна подарувати жінці? Я думаю, що любой женщине будет приятно получить в первую очередь цветы. Угу. Цветы в срезе, в виде среза, как классические розы или что-нибудь в таком плане. Или же цветок в горшочке, который будет более практичный, за который можно ухаживать. Ось квіти в зрізі, що зараз найчастіше купують? Що обирають чоловіки для жінок, що найактуальніше? Тому що я розумію, що троянди – це завжди було актуально, і всі дарують троянди. Я пам'ятаю, якогось року взагалі польові квіти були у тренді. Мені здається, польові цвіти будуть завжди в тренді. Польові цвіти і ріс, ну, це таке, дуже приємно, думаю, отримати таке, що це необичне. Ну, єдине, що, я думаю, польові квіти не цілий рік, їх можна дістати, бо це ж є... те саме, що за підсніжниками посилати, там, не знаю, в січні. Ну, я вам скажу адрес, якщо що, куди посилати. А, тобто, круглий рік цілодобово, так? Підсніжники будуть чуть-чуть попозже, але екзотичні цвіти завжди в наличі є. Угу. Отож, бачиш, Вітю, немає перешкод для людини, яка чогось хоче. Хотів же ж якось сказати, що немає зараз як. Немає квітів, да. Жінки будете без квітів. А ось подарував чоловік жінці квіти. Ще також можна до квітів так, додатковий подаруночок. В год обезьяни рекомендую дарити все, що зроблено хендмейдом, руками чоловіка. Ми рекомендуємо дарити сувеніри
которые делаем сами мы. Или же сувениры, которые сделает человек. Мы продаем предварительные заготовочки к сувенирам. Вы можете купить в эконом-классе наши заготовочки, сделать сувениры. У нас сувенир. Есть дзвіночок, перепрошую. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброе утро. Доброго ранку. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка, вас. Я сейчас смотрю вашу передачу. Удивительные ведущие. Сегодня у вас удивительные гости. Боже. Друзі, давайте всі зараз це ще зробимо. Да, ми такі, дякуємо. Боже, як приємно зранку слухати приємні слова в свою адресу. А гості дійсно дивовижні. Дивіться, своїми руками просто за декілька хвилин вже зробили саме для вас робить листівочку. Хочу сказати, що це навіть написано з любов'ю, тому що наші гості все роблять з любов'ю. А, до речі, до вас таке запитання. Подарунки любите? А взагалі якийсь, пам'ятаєте, екстравагантний чи незвичайний подарунок у своєму житті? Ні, не пам'ятаю. Не так часто отримувала екстравагантні подарки. Кожний подарунок – це вже приємно екстравагантно. Ну, взагалі, щось ви б порадили усім чоловікам, що варто дарувати жінці? Не так важливо подарок, як його... сюрприз этого подарка, чтобы он был действительно неожиданным. Женщине, мне кажется, любые подарки нравятся, вне зависимости от суммы их. Так, мы жінки таке любимо. От она ведь, якщо я, як я пропонував деревце, то теж буде приємно. З часом виросте, до речі, знаєте, а мій тато завжди казав, що ті квітяних, що яблука виростуть, а на дереві може яблуко з часом виросте. Отож, Вітю, чекаю від тебе яблуню. Отож, посадимо ми за Вітю. Ну, а ми дякуємо вам, ви залишайтеся на лінії. Залишіть, будь ласка, свій контактний телефон. Ми зв'яжемося і передамо ось цю листівку, яку виготовлю, зараз роблять спеціально для вас. Дякуємо. Дякуємо за те, що прокидаєтесь з програми «Новий день». Ну і, звичайно ж, будемо раді вас чути і бачити, скажімо так, візуально завжди. Так, кожного дня. Ну що ж, програма «Новий день» продовжується. І я так розумію, вже поки ми говорили, балакали, ви вже все зробили. Так, наша відкритка вже повністю готова. Вона є з надписі внутрі, ви можете підписати її. Використовувався сухий фрукт тут. Ось мені цікаво, як зробити цю апельсинку, тому що я якось намагалася засушити апельсин, він в мене вийшов не дуже гарний. Я думаю, що ти просто не малася засушити, ти просто його з'їла. А тепер нам розповідає, що не змогла, ну так. Все дуже просто, в домашніх условиях необхідно його тонко нарізати і провести швидку сушку. Тобто він не має довго лежати і сушитися. Я тепер розумію свою помилку. Я нарізала апельсинчики, поклала на вікно, дивлюся, вони мають такі якісь скрючені. Що ти приходив на роботу, каже, боже, комашні вдома куча. Ну, звичайно. В сезоні це зробити дуже просто, ложу на гарячу батарею і все буде отлично. А якась деформація буде, чи можливо якось під прес якийсь покласти? Ні, якщо деформація відбувається, так, як правило, потім на руку в використанні для Ну, я хочу сказати досить таке швидко. А я хочу сказати, що ось ці зернята кави, вони дуже ароматно пахнуть. Так. Клас. Що це ще й аромалистівочка. Ух ти, дійсно. Я ж тобі кажу, я знаю. Савіцька, все ти знаєш, все так, Савіцька все знає. Так, що взагалі іще можна зробити, скажімо так, своїми руками? Я можу зараз продемонструвати, як можна зробити красивий бант на упаковку. Вот, допустим, в канун Нового року ми всі будемо дарити подарки, радувати своїх близьких і любимих, і всім би хотілося це покрасивее, як-небудь украсити, упаковати. Я зараз продемонструю, як це буде робитися. В даному випадку ми беремо атласну ленту. Коробка данного вида у нас может открываться, то есть ее не нужно рвать для того, чтобы получить подарок. Мы можем ее открыть и спокойно выполнить. А я хочу сказать, что уже у пятницы наши телеглядачи сможет подивитися сюжет, у якому наша чарівниця Тетяна рассказывает, как правильно сделать упаковку подарунка, как покрыть ось цією упаковочной бумагой, и чтобы это было гарно, красиво и без усіляких лишних деталей. Бо я колись теж намагався це зробити власноруч. Я також, Вітю, намагалася і зрозуміла, що 10 метрів пакувального паперу просто пішов потім в смітник. Ну, нічого. Потім звернувся до спеціалістів. А виявляється, тут є спеціальна методика. Я думаю, після проведення наших мастер-класів ви обов'язково навчитесь робити. Так, наплодите собі конкурентів. Так, дивимося. Поки що все достатньо легко. Ось так я ще вмію робити, до цієї частини. А я вмію, так.
Ты меня ждали? Да. Ты еще и вышивала, ты вмешки на машинке. Тут есть небольшая хитрость. Нам нужно, чтобы бант своими краями располагался к открытию коробки. Для того, чтобы он получился ровный, если мы его сейчас зарежем, он получится вверх ногами. Для того, чтобы он получился ровный, нам нужно коробку развернуть к себе тыльной стороной. И завязывать бант как бы вверх ногами. Ты бачишь некий секрет? Ну, да, я ж тобі кажу, у мене. Я це все знаю. За неї контору. Знаю. Так, дивимося. Ну, знаєш, все знаємо-знаємо, а заглядаємо, як сороченята артист. Ми пропускаємо під верхню лінту. Угу. По краю. Для того, щоб все було рівненько. Так. Це для лучшої фіксації. І знову, як тут не повторити, да? Помедленніше записувати. Вітя сьогодні записничок з собою взяв, все записує, мабуть, новий блокнот придбав. Так. Нужна отдельно для майстер-класу. Вітя, ти зрозумів, натяк? Я зрозумів. Береш блокнот і записуєш. Я просто тепер дивлюся, що як, ага. А ось те, що одна частинка довша, одна коротша. Це так треба? Ми потім підправимо. Я просто думала, вже якась така задумка. А я такого не роблю. І зав'язуємо. Угу. Тепер непосредственно сам бант. Так. Вот то, что я говорила. Лицевая сторона коробки у нас располагается здесь. Связываем мы его с этой стороны. Угу. Так. Оба края банка у нас будут с лицевой стороны. Скляняк чудово. Складываем ленту вдвое. Якщо хочете познущатися з коханої людини, то можете ще на клей приклеїти, так сказати, відривати, так добряче. Многі, кстати, люблять, коли вона приклеєна. Ось таким образом у нас вийшлося. Вот. Легко, просто, елементарно. Так, тепер тільки повторити залишилося. Ну, я думаю, це повторимо, це вже не для людей, не для камери. Тому що дівчинка тільки на словах може зав'язувати. Ой, я зараз просто... Так, все. Все. Вітя, а може спробуєш таки, а? Давай. Давай, Вітю, бо я щось не вірю. Що ти скислася, Віцька? Я ж знаю, як ти до мене відносишся гарно. Ой, друзі, друзі, так, я пропоную зараз переглянути музичний кліп, після якого повернемося, да? І почнемо, поки ми розв'язуємо це все. Вітю, я пропоную перед тим, як ми будемо зав'язувати, я хочу сказати, що у студії Букетики є не тільки гарні дівчата золоті ручки, а є чудові флористи, які хочуть вам розказати про те, як же дивитися за своїми квітками. І сьогодні ми поговоримо про орхідею. Я пропоную подивитися цей сюжет, після якого ми повернемось, і дівчинка зав'яже бантик. Ось так. Здравствуйте! Вас приветствует студия декора и флористики Букетики. Сегодня я вам расскажу немножко о комнатных растениях, а именно о орхидее и фаленопсисе. Каждой девушке приятно получить вот такой вот подарок, но сложилось мнение, что орхидея, а именно фаленопсис, очень капризная. Но это не так, ребята. Я вам расскажу просто о этом царском цветке. Период его жизни примерно 20-25 лет. Но в магазин оно уже приходит в 5-летнем-7-летнем возрасте, потому что цветет орхидея только с 5 лет. Смотрите, вот вам подарили такое растение. Его нужно сначала вытащить с пленки. Не нужно, вот это, долго вы его вытаскиваете, это все лишнее. Ничего не будет страшного, если вы просунете руку, возьмете плотно за цветонос и вытащите его с целлофана. Это не составляет особого труда. Вы увидите, что вместо почвы у него кора. Если вы спросите, подходит ли кора деревьев наших местных, сразу ответ нет, потому что эта кора именно с Эквадора, там, где произрастает этот цветок. Эту кору можно купить в любом цветочном магазине. Вот, потом вы приобретаете вот такого вот плана кашпо, в которое вы потом будете ставить свою орхидею. Набираете ее водички. Сразу говорю, что можно использовать воду из-под крана, но ее предварительно нужно отстоять. Каким образом? Вы набираете воду, и 2-3 дня она у вас стоит в квартире. Во-первых, она приобретает комнатную температуру, температуру именно вашей квартиры. Во-вторых, у нее оседают на дно все тяжелые металлы и соли. Набираете где-то пол вот этого кашпо водички и ставите таким вот образом туда орхидейку. Соответственно, она пьет воду. Некоторые люди делают это на всю ночь. Так можно сделать, ничего не говорю, как бы можно оставлять орхидею на всю ночь, и с ней ничего не будет. Но желательно
держать орхидею в водичке 15-20 минут. Это оптимальное время, за которое она попьет водички. Дальше она уже пить не будет, но корни загниваться не будут. Когда она попила, вы можете слить с кашпу воду и оставить ее в нем. Оно выглядит эстетично. Конкретно куда ставить орхидею? Орхидея единственное, что не терпит прямых солнечных лучей, то есть южные окна для нее сразу запрет. Западные окна или где-то в квартире с рассеянным светом, ни в коем случае над батареей. Орхидея не любит потоков горячего воздуха. Конкретно опрыскивание. Орхидея не любит опрыскивание, но если вы увидите, что на зеленых листвах орхидеи появилось пятна коричневого цвета или кончики начинают чернеть, значит нужно опрыскать. Ни в коем случае цветонос, только вашу листву. Если такой процесс произошел, значит у вас в квартире очень горячий воздух. Вам нужно опрыскивать хотя бы раз в день. Вы увидите через 2 недели результат, ваши листики снова станут зелеными. Конкретно того, как пересаживать орхидею. Орхидея пересаживается раз в 3-5 лет. Я бы доверила этот процесс профессионалам. Объясню почему. Самое главное в орхидее – это корень. Если не будет корневой системы или она будет повреждена, орхидея у вас не будет ни цвести, а останется только листва. Когда специалист пересаживает вашу орхидею, он удаляет ненужные корни, потому что корней в орхидее очень много, и много с них есть и ненужных. Он оставит только нужные корни, неповрежденные и безболезненные. После этого у вас будет орхидея долго жить. Также часто задаваемый вопрос, почему, когда в магазине она цветет, когда приносишь домой, орхидея не цветет. Объясняю, орхидея есть 5 циклов цветения. Откуда же мы знаем, какого цикла цветения она пришла к нам? То есть она цветет 5 раз подряд, может это уже 5 раз. Поэтому не переживайте, если вы принесли домой и 3-5 месяцев, она у вас не цветет. Она набирает тот ассортимент микроэлементов, который ей нужен в дальнейшем, чтобы зацвести. Но, не спорю, бывают такие орхидеи, которые не зацветают после 5-3 месяцев. Поэтому вы можете приобрести в любом цветочном магазине специальную подкормку для цветущих орхидей. Ваше внимание хочу привлечь к тому, что ей не подходит подкормка для цветущих растений. Орхидея – это индивидуальный цветок, поэтому ей нужна своя подкормка и свой грунт. Соответственно, есть она в жидком варианте, эта подкормка есть, как палочки, которые будут рассасываться в процессе напитки вашего цветочка. Это все, что я хотела вам рассказать. В следующий раз обязательно расскажу о чем-то другом. Спасибо большое. До свидания. Ну что, дорогие друзья, поднатаскали мене, як то кажуть. Давай, Рома, майстер-клас. Давай. Я вижу, що в тебе тримається такі кучки. Ви якщо ти там, да? Підстраховуйте. Ми можемо держати коробочку в місці. А що, ні, та й? Профі! Я ж казав, стажером піду до вас. Уже стажуюсь. Так, є. Давай, Вітю, яка це, ви знаєте, що це ж Савіцька не просто для того, а це ж вона хоче, щоб її потім подарунки дарували, так? Ой, Інна. Вітю, все це ти про мене знаєш, все це ти про мене кажеш. Угу. Тільки подарунки не даруєш. От знаєте, як коту кажеш, от ти неблагодарна морда, тобі віскас купив, а ти ще мені мявкаєш. Оце і Савіцька така. Ні, я вам хочу просто сказати, Іринку Федоровську і мандаринками кормить, і танець живота для неї танцює, а мені навіть подаруночка ніякого не хоче подарувати. Чего, жизнь такая штука. Теперь он подготовится. Так. Перевернули. Угу. Забув, так? Ні, нічого не а робиш. Я ж неспроста йому це все розмовляю. Та ти ж забила баки мені всі своїми ля-ля та поля, Федоровська. Да. І Руся, що? Ось так. Ну більш-менш зараз. Ну, друзі, я хочу сказати, що ви ж бачили, яка була. Що, один в один? Перша спроба від професіонала, але ну, для першого разу. Один в один. Один в один, тільки хвостик дуже торчить. Та ну, зараз ми підправимо, да, трошечки, і тут затягнемо. Красота. Та, взагалі, не пісуємо. Так, Савіцька, ти знаєш, ти зараз 50 гривень за це заплатиш. Да. Є все. Отож, показуємо. Якщо людина не знає, то нормально скаже, о, боже, витратив гроші, мені запакував, боже. Що ж, Вітю, а я пропоную наш подарунок, який нам подарували наші гості, віднести до нашого, можна сказати, такого міні-музею, у який ми тепер будемо складати усі наші подарунки. У нас є невеличкий музей. Давай, Інна Якубовичу, давай. Неси.
Боже, тільки дефіле, розумієте, це ж аби пройтися зайвий раз. Ну що ж, а я також розкажу, що цю листівку, яку ми сьогодні також робили, також вона вже летить просто до нашої глядачки, яка зателефонувала. Отож, ви отримаєте, друзі, пам'ятайте, беріть участь у наших інтерактивах, телефонуйте в ефір, коли приходять гості і приносять з собою подарунки. Ну і, звичайно ж, отримуйте ці подаруночки від них. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що це не остання зустріч в ефірі. Ну і звичайно, що ви навчите нас не тільки бантики зав'язувати, ну може Савіцька щось навчиться. У нас дуже багато цікавого. Бо тільки мене отак кидає, розумієте, на амбразуру. Вітюню, я тобі кажу, наступного майстер-класу я буду все повторювати і зроблю також для тебе подаруночок. Добре, ловлю на слові.